Я кохаю тебе. Я теж тебе кохаю. Стрибайте! Там є син. Паша! Де мій син? Де мій син? Ви знаєте, що відчуває рятувальник, коли у небезпеці життя його дитини? Як зберегти холодний розум, втамувати емоції і, головне, не наробити помилок? Обидві історії порятунку цієї серії сталися під Рівнем. Туди відправили наших рятувальників на навчання. Але тоді ніхто навіть не здогадувався, чим скінчиться те рядове відрядження. Ви дивитеся «Виклик». Мене звати Світлана Усенко. Насправді, наші сьогоднішні історії не про порятунок. Вони про любов. Одна хвилина, 32 секунди. Ну що, молодці мої хлопці? Ой, молодці. Один-один. Наступного разу ми вас зробимо. Ага, мрій. Котовий, ну що ти? Я розумію, цвіркуна, ти, ну, значить, не перший день працюєш. О, переможці. А котик де? А котик зірочки на шоломі малює. Ну, вітаю, молодці. Тільки там по-любому підстава була, у вас горіло менше. Там, де ми, там завжди менше горить. А, ну звісно. Слухай, а цвіркун – це від кузнечика? Цвіркун ворожою – це буде свірчок. А в полі, в траві – там коник. Темнота. Що це за цвіркун? Де твій Макаро? Та Макаро відпустює мені цього молодого на навчання навісило. Він тільки після училища, ну і… Ну як він тобі? Ти що, сама не бачиш? Так, не риба, не м'ясо. Його ж цього цвіркуна, коника зеленого, ще вчити і вчити. Вибач. Так, синку, набирала тебе. Алло, мам, в мене мало часу, ми готуємося до польоту. Є, швиденько. Слухай, ми біля тебе тут на навчаннях. Може, зустрінемось ввечері? Ти зможеш? Оце так сюрприз. Звичайно, звичайно, побачимося. Все, мам, бувай, бо мені треба бігти. Давай, люблю тебе. І я за тобою скучив. Все, бувай, цілую. Ірина Вікторівна, а що, ми на сьогодні ж все закінчили? То, може, гайнемо в тунель кохання? Це тут поруч. Вибач, Гіно, але в мене на вечір інші плани. Ого, що той полковник, який тут два дні бігав, отримав джекпот? Клименко, не вигадуй. У мене син тут навчається, в лютному училищі. Тож в мене справді ввечері побачення, але з сином. Бажання. Це наш звичай, коли потяг в тунелі, треба загадувати бажання. І воно обов'язково збудеться. Закривай очі. Чуєш? Це в нашу честь. Машиніст, він завжди сигналить, коли бачить молодят. Для того, щоб вони загадали більше бажань. Том, я кохаю тебе. Я теж тебе кохаю. Oh.
Що це? Що це? Так я її і знав. Нічим добрим це весілля не скін... Той трагічний випадок стався у відомому кожному українцеві місті на Рівненщині – тунелі кохання. Але мало хто знає, що попри свою романтичну назву, призначення тунелю цілком виробниче. Це звичайна залізнична колія, якою тричі на день курсують товарні потяги. Але у Бабіч так гарно зрослися гіллям дерева, що влітку все дійсно нагадує тунель. На це природне диво звідусіль їдуть дивитися туристи, а місцеві проводять там весільні церемонії. Те, що відбулося того дня, неможливо було навіть уявити у страшному сні. Господи, що це? Ти вже відтаки це зробив? Григорович! Що робити, Григорович? Спокійно! А? Спробуємо сісти! Що? Я знову до лісу! Ми розіб'ємося! Без паніки! Малий, закривай! Стільки машин виїхало, що серйозно? У тунелі кохання весілля отруїлось якоюсь хімрошовиною. Так, може, ми допоможемо? Ваші вже поїхали, мають впоратись. А ми з вами відпрацюємо порятунок на транспорті. Я ж обіцяв вам екскурсію. Зробили тренажери усіх видів транспорту, наземного, повітряного. Повітряного? Цікаво. Увага! У районі селища Зимне зник з радарів гелікоптер льотного училища. Пілот повідомив про несправність двигуна. Попередньо гвинтокрил міг здійснити аварійну посадку в 16-му квадраті. Можемо їхати. Військові теж туди їдуть, але потрібні додаткові сили. Наші щойно виїхали у тунель кохання. Зараз піднімо наше резервне відділення. Чу-чу-чу-чу-чу! Що сталося? Іра, ти в норми? Іро? Ану-ану-ану-ану! Стали? Іро, Іро. Убігайте апарат і дізнай, що там за хрінь. Повітря, аміак. Так, встановлюйте джерело витоку. Як проведете локалізацію, дайте команду на евакуацію потерпілих. Аміак – смертельно небезпечний газ із різким запахом нашатирного спирту. Якщо людина вдихне бодай невелику дозу аміаку, одразу відчує подразнення слизової очей, носа і горла. Якщо ж концентрація аміаку у повітрі велика, почне задихатися. І якщо людину не вивезти із аміачної хмари, вона може померти. Тому ми були напоготові і лише чекали відмашки від хіміків. Ну і що? Це є той славнозвісний тунель кохання? Так, але сюди краще не по роботі. Ну так, екскурсія, так би мовити, без відриву від виробництва. Сержант, в тебе сьогодні бойове хрещення, тому вибач, ти без екскурсії. Ненавиджу екскурсії з дитинства, чекаю на ваші розпорядження. От Бог дав, мажора забрав, вискочку дав, а? Так, тихо-тихо-тихо-тихо, менше слів, більше діла. Ну що, хлопці, як ситуація? Ну, ми чекаємо на команду хіміків. Але свідки кажуть, що люди отруїлися. Ну і день сьогодні. У сусідньому районі гелікоптер впав, а тут ціле весілля отруїлось. Ну так, бачу, весело вас тут. Слухайте, якщо це ваша туристична мека, звідки тут аміак? Залізнична колія у тунелі веде до хімзаводу. Певно, звідти і везли аміак. Зрозумів.
Ну що, готові? Так, готові. Тоді беріть на себе потерпілих. Хлопці, ви у підпорядкуванні майора Журавля. Так, хлопці, ви йдете по тунелю і виносите потерпілих. Старший, капітан Кутовий, давайте. Слухаюсь. Ти з місцевими оглядаєте в радіусі 20 метрів все, виставити попереджувальні знаки і повідом місцевих про небезпеку. Давай. А де взяти ці попереджувальні знаки? Ти що мене питаєш, я команду дав, давай виконуй! Це прийняв. Так, ви що тут робите? Давайте відійдіть, тут небезпечно! Та я не можу, я знаю, хто весілля отруїв, я свідок! Це ти винен. Ти заморочив йому голову. Він через тебе пішов те дурнувате училище. Я була проти від самого початку. Заспокоїтеся? Я тебе ненавиджу, я ненавиджу тебе! Іро. Хто був у гелікоптері? Та мій син. Я сьогодні з ним говорила. Паша сказав, що в нього сьогодні тренувальний політ. Я відчуваю з ним, що сталося. Я... Але ж точно, що невідомо, так? Там троє людей, я відчуваю, він там. Слухай, якщо він там, ми його знайдемо. Ми його знайдемо, чуєш? Котику, шуруй бігом до моєї машини! Поїхали моєю, так буде швидше. Давай, давай, давай! Стало відомо, що на борту гелікоптера було троє людей – інструктор та двоє курсантів. До місця падіння вирушили кілька наших відділень та військові. Звісно, ми сподівалися найкраще, але ніхто не знав, чи вижили ті люди. Я Ірина Король. Я мати Павла Короля. Він курсант. Він міг бути там. Пустіть мене, будь ласка. Дмитро Паламаренко, військовий прокурор. На даний момент ніякої інформації про загиблих немає. Коли буде, ми обов'язково повідомимо. А зараз я прошу вас відійти. Я нікуди не піду, поки не дізнаюся, що з моїм сином. Ірина. Ірина. Віктор Степанович. Що відбувається? Поряд тіл не знайшли. Як загасять гелікоптер, дізнаємося точно, чи хтось вистрибнув. Тому тримайтеся. Можете приступати. Перевірте, чи була там диверсія. Яка диверсія? Яка? В Україні війна. Це мирна територія. І всі знають, що це не гелікоптер, а металобрухт. Я стільки листів про зношену техніку повідправляв. А ви мені тут диверсії вигадуєте? Віктор Тищенко був начальником льотного училища, в якому навчався син Ірини Король. Герой війни на Сході. Він пройшов крізь найважчі спецоперації, тому знав, чим дихає українська армія зсередини. Обійнявши посаду начальника учбового закладу, неодноразово писав доповідні керівництву про застарілу навчальну техніку, на якій виконували тренувальні польоти його курсанти. Але тоді його ніхто не почув. Блін, йо-моё! Ам'якше витікає! Хлопці, будьте обережні! Командир, ми знайшли потерпілих! Вони всі непритомні! Мабуть, хватанули велику дозу! Кутовий, Журавель, скільки їх? Ну, приблизно людей 20-25. Командир, ми всіх не винесемо, нам не вистачить нож! Несіть на руках, я щось придумаю! Зрозуміло! Хіміки вже перекрили витік? Ні, ще перекривають. Прийнято. Ви казали, що знаєте, хто це зробив. Та що там знати? Батько нареченої, Верещак звати. Він її сварив.
Казав, що усе зробить, щоб вона за цього африканця не вийшла. І де зараз цей Верещак? Так біля потягу й бачила. Коли всі попадали, він там був. Поставте одну табличку туди. Хлопці! Хлопці, допоможіть! Так, ми вам не хлопці, а рятувальники. Візьміть маску, будь ласка. Тут небезпечна зона, вам потрібно звідти забиратися. Послухайте мене, я сина загубила, сина! Так, скільки йому років? 9. Так, візьміть, будь ласка, маску, давайте поговоримо. Ми гуляли лісом, а він побіг уперед і зник десь. Слухайте, ми його знайдемо обов'язково. Одягніть зараз маску, вам потрібно звідти забиратися, швидко, так. А якщо він вже отруївся? Тарасику, сину, де ти? Так, заспокойтеся, Я нікуди без нього не піду. Так, заспокойтеся. Чуй за синку! Тарас! Тарас! Командир, у нас проблеми. Це Паша! Це він! Віктор Степанович, можете опізнати тіло? Вам не варто дивитись. Тіло дуже обгоріло. Я начальник пошукового караулу, я не таке бачив. Це Андрій Григорович, Бровченко, наш пілот-інструктор. А інші? Знайшли лише одне тіло. А отже, курсанти могли вистрибнути і прямо зараз перебувати десь неподалік. Треба почати пошукову операцію. Ми вже шукаємо, а зараз я вас дуже прошу, їдьте додому і чекайте на новини. Алло, так, так. У вас розумний син, він не пропаде. Дякую. Вам і правда потрібно їхати. Я буду пильнувати пошуки, можете на мене покластися. Віктор Степанович, якщо ви справді хочете допомогти, дайте, будь ласка, маршрут польоту і траєкторію падіння автокрила. Дуже вас прошу не робити дурниці. Дякую. Я роздобула маршрут польоту. Давай показуй. Так, де ми? Ми ось тут, на узліссі, в цьому квадраті. А ось тут з ними було втрачено зв'язок. Відповідно, шукати треба в цьому секторі, не? Вони запускають дрон. Я можу спробувати налаштуватися на їхню хвилю, і ми зможемо їх постійно чути. Класна ідея, слухай. Поки налаштовую рацію, я бігом пробіжуся по периметру. Можливо, хлопці десь поруч. Добре? Починаємо пошукову операцію. Розподіляємо сектори. Перший підрозділ – 15-й квадрат. Другий підрозділ – 14-й квадрат. Третій підрозділ – квадрат 16. Чорт! Чорт, тут зараза! Макс! Макс! Макс, зараз! Макс! Телефон. Так, Макс. Макс, я йду, Макс. Макс. Макс, я тебе знищив, чуєш? Макс, живий? Макс. Старий, отямся, чуєш мене? Старий, живий. Макс, я тут, я знищив тебе, чуєш? Зараз. Як ж тебе зняти? Тримайся. Зараз іду. Тримайся. Зараз потерпи, добре? Раз. Два. Давай! Що?
Трендець, трендець, братан, вона зламана, чуєш? Нічого, нічого. Нічого, нічого, потерпи трошки, зараз. Що з тобою? Що з тобою? Чорт! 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 Макс, братик, ти теж без зв'язку. Нічого, зараз. Курсантам того льотного училища дійсно пощастило. Бо ми добре пам'ятаємо падіння навчального військового літака Ан-26 у вересні 2020 року на Харківщині. Зношеність літака 1977 року випуску була однією з причин авіакатастрофи біля Чугуєва. Тоді загинуло 26 молодих хлопців. Дивом вижив лише один. На сина Король та його товариша чекала інша небезпека, але цього разу вже не від старої техніки, а від людей. Дивись, Мазе, це наших непроханих гостей. Що будемо з ними робити? Ну, подивимось, може самі звалять. Довбики хрінові. Наш бік поперла. Ану, попередь капітушку. Зв'язку нема. Пішло за ними. Давайте, хлопці, є швидше! Давайте, приймайте, потерпіли! Так, давай, приймай, прикладайте! Кутовий, тримай драбину! Її можна використати як ноші. Кілька людей одразу можна покласти. Так, там молодого проблеми! Що там вже трапилось? Дитина в лісі загубилася. Він його матір зустрів, зараз її сюди веду. Давай! Вентиль на цистерні пошкоджений, тому аміак і витікає. Спробуємо закрити, але поки не виходить, замерз. А як ще можна ліквідувати витік? Спробуємо засувку поставити, але краще викликати порожню цистерну, перекачати туди аміак. Зріджений аміак заморожує усе навколо. Коли він випаровується із цистерни, її поверхня охолоджується до наднизької температури. Такої, що метал стає крихким, як скло. Тому закручувати вентиль на тій цистерні було ризиковано. Він міг зламатися будь-якої миті. І тоді доза випарів була б смертельною. Так, по периметру нікого немає. Треба заглиблюватися в ліс. Але військові теж туди прямують. Підемо іншим маршрутом, щоб з ними не перетинатися. Перший підрозділ квадрат 17, другий підрозділ квадрат 19, третій підрозділ 21 квадрат. Так. Пошукові загони йдуть маршрутами тут, тут і тут. Обстежимо цей сектор. Дивимось. Котику, тобі завдання. Ти постійно будь на рації, монітор, що відбувається в армії. У них і дрони, більше людей, але можна в баняшку. Так, звичайно. Поїхав. Дуже хочеться пити. Потерпи, Макс. Знайдемо людей, тоді поп'єш. Це що? Так, стріляють. Котику, зроби гучніше рацію, може це у військових що сталося. Зв'язок із пташкою відсутній. Отакої, вони втратили свій дрон. Ну, можливо, він зачепився за дерево чи у птаха врізався. Не подобається мені це все. Треба поспішати. Все. Ні, Макс. Що значить все? Ні. Все. Макс. Чуєш мене, Макс? Я тут, дивися на мене, Макс. Ні, не все. Ні. Стой, іди сюди, я з тобою.
Я з тобою, Макс. Що ж я з тобою? Я тут. Григорович що, дарма ризикував, а? Як я йому буду в очі дивитися, якщо ти помреш? Як? Скрутий. Так. Ніхто не розіб'ється! Будете стримати! Є парашюти замало, висоти! Не треба, щоб розкритися, треба ще почепитися за дерева, за гілки! Григорович, ми вас не кинемо! Я тільки скину зайву вагу і його посажу! Слухайте наказ! Давай, Макс! Давай! Тримайте! Ну! Вперед! Тримайте! Давай! Давай! Він живий, Макс, він живий. І ми теж будемо жити. Чуєш мене? Так. Ти мені обіцяєш? Так. Обіцяєш? Так. Командир, нам потрібні ще люди. П'ятьох ми їх не винесемо. Нам потрібна допомога. Підмога до вас вже направляється. Дякую, командир. Давайте, хлопці, кладіть. Так, хлопці, допомога вже на підході. Командир, Царикун, ми тут цей. Повідай по формі, сержант, що ти там нямуєш? Ми знайшли непритомних чоловіка та жінку. Вони приїхали сюди на пікнік чи що, я не знаю. Ми їх цією ж машиною до вас відвеземо. А дитину? Ти знайшов дитину? Ні! Знайди дитину, сержант! Іначе це дуже поганий знак на першому виклику. Зрозумів. Для сержанта Цвіркуна, який поїхав на ті навчання замість лейтенанта Макарова, той день став справжнім викликом. Адже під загрозою було життя дитини, яку тепер він мав шукати у лісі сам. І, можливо, це прозвучить пафосно, але від результату цих пошуків залежала його подальша доля в професії. О, дивіться, дрон. Це, певно, військових? Ну, ясно, чого збили. Він дробом обстріляний. Якщо дрон... Підстрелили навмисно, тоді тут небезпечно. Хлопці могли потрапити у біду вже після приземлення. Ну нічого, їх скоро знайдуть або військові, або ми. Пошуковим підрозділом доповісти свій статус. Перший підрозділ чисто. Другий підрозділ чисто. Третій підрозділ чисто. Переносимо пошуку наступні сектори. Перший підрозділ квадрат 23. Другий підрозділ квадрат 25. Третій підрозділ квадрат 29. Вони нікого не знайшли. Ір, дивись, заспокойся, подивись. Більшу ж частину вже обстежили. Залишилося зовсім трошки. Ми все одно їх знайдемо. Так? Ну, а з дроном це мисливці, певно, або випадково, або заради розваги. Пошукова операція у лісі тільки почалася. Звичайно, військові сподівалися знайти потерпілих курсантів за допомогою дрону. Але, на жаль, його політ виявився коротким. Складалося таке враження, що хтось у лісі намагався щось ретельно приховати. Ми прийшли, Макс. Макс, чуєш мене, а? Макс. Макс, отямся. Макс, ти мені обіцяв, Макс, отямся, я тебе благаю, Макс. Макс, ти мені обіцяв. Якого біса ти мені обіцяв? Хлопці, ви що, заблукали? Він помер. Ми курсанти. Наш гелікоптер, він упав. Боже, що робити, Боже. Допоможіть, я благаю, Боже. Біда, добре, допоможемо. Мазай, дай флягу. Боже, Макс. На, заспокойся трохи. Я лісничий, а це
Мій кум. Добре ви забилися, хлопчики. Ви можете зателефонувати, повідомити, де ми, а? Та тут зв'язку нема. Глухий ліс. Телефон є у лісництві. Покажете, де? Звичайно. Мазай, запрягайся. Тобі треба, ти й запрягайся. Чого я повинен тягнути цього трупака в лісництво? Ти поняв, що тут зараз буде? Мінти, пожежні, нам жопа. Якщо тут тіло лишити, то ото все зразу викриється. Відтягни його у ріф. І другого теж там лиши, бо той теж забагато бачив. В сенсі? Що в сенсі? Ти знаєш, що робити? Давай, вставай, відтягнеш його у лісництво. Мазай дорогу покаже. А це навіщо? Для переконливості. Ну, вперед! Мисливці, яких курсант зустрів у лісі, насправді були бурштиновими копачами. Нагадаю, наша країна є одним із європейських лідерів за запасами бурштину. І велика кількість тих родовищ зосереджена саме на Рівненщині. Частина з них працює цілком легально, але набагато більше старателі копають на незаконних промислах. Приблизний загальний річний дохід на цьому ринку складає до 300 мільйонів доларів. Ну, тобто ви розумієте, що ті хлопці були ладні зробити все, аби їхній табір не викрили. Дивіться! Парашут! Значить, хлопці вистрибнули! Хороша новина! Значить, вони вибрались! Кров. Або травма внаслідок падіння, або... від пострілів. Якщо вони поранені, значить вони десь близько. Паша! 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 Там сліди. Капітане, схоже, що хлопці вижили. Просто один травмований. Свіркун Журавель, знайшли дитину? Ні, не знайшли поки що. Як ти його тут знайдеш, це ж ліс! Сержант, соплі витри! Це реальний виклик, а не дружні змагання! Виходь на зв'язок кожні 5 хвилин, прийом! Так. Витік ліквідовано. Зараз іде боротьба з його наслідками. Прийнято. Давайте, хлопці, тримайся! Давай, тобі ще рано! Тримайся, тримайся! Командир, це останнє. В нього пульсу не було. Хлопці, потрібна реанімація! Твою ж наліво. О, дивіться. А тут вони вийшли на дорогу і зупинилися. Тут ще якісь сліди? Так, широка колія. Можливо, пікап їхав в той бік. Їх могла забрати машина? Не думаю. Сліди від великущі йдуть далі. Ага.
Відчуваю, він у небезпеці. Це капітан ДСНС Ірина Король. Мене хтось чує? Спускай його вниз. Навіщо? Спускай, я сказав. Мама. Синку. Синочок. Я люблю тебе безмежно. Я завжди поряд. Мама завжди з тобою. Капітошка, харжувати. Треба вшиватись. А де Мазай? У нього ще одна справа є. Хто стріляв? Менше питань, згортайся, я сказав! А ваш збитий дрон? А свіжі сліди від машини у лісі? Це все вказує на те, що в секторі озброєні люди. Ми знайшли парашут в крові. Нам просто потрібно більше людей. Заспокойтесь. Можливо, вони вже вийшли до населеного пункту. Ви мене взагалі чуєте? Якби мій син дійшов до якогось села, він вже дав би про себе знати. Я наполягаю. Треба ретельно обстежити квадрат, в якому ми знайшли парашут. Заспокойтесь і не заважайте пошуковій операції. Кінець зв'язку. Чорт! Козел! Бюрократи, нічого. Самі знайдемо. Ходімо по слідах. Назар, прийом. Моєму бійцю стало погано. Негайно підійди до Маза. Прийняв. Чуєш? Доню! Це він всіх отруїв! Що ти несеш? Жива! Жива, слава Богу! Пане Верещак, попрошу вас пройти зі мною. А дайте, я таки влаштував. Я сам тією гидотою надихався. Тонька, ти зараза, язика та мене обмавила! Ти всіх отруїв, я знаю! Ми маємо перевірити, чи був у вас доступ до цієї цистерни. Будь ласка. Я? Люди, ви серйозно? Як я міг труїти свою дитину? Що відбувається тут? Я нічого не розумію. Навіщо бійці новини в нього тут? Машиніста перевірте краще. Машиніст помер. Він більше нічого не може сказати. Люди, я нікого не труїв. Тато! Я б ніколи! Ти віриш мені? Хто? Хто? Ти чуєш мене? Будь ласка, відкрий очі. Хто? Будь ласка. Так що, в тебе чоловік військовий? Дуже часно, ти моїм особистим життям зацікавився. Він у штабі служить. Ого. Ні, ну ти просто не казала. Так я собі взагалі подумав, що не одружена. Так і є. Ми розлучилися. Давно? Рік тому. Паша досі не може змиритися. Знайома ситуація. Чуєте? Що це за звук? Ага. Помпа десь далеко працює. І генератор. Тарасику, сина, ти мене чуєш, Тарас?
Пробачте, я не міг доповісти. Він впав яму, треба було швидко діяти. Молодець, Сіркун. Тепер молися, щоб дитина вижила. Пропустіть! Пропустіть, я його батько! Він живий? Тася! Тася! Що сталося? Що сталося? Скажи! У тунелі цистерна з аміаком пролилася, ціле весілля отруїлося. Аміак? Господи, та це ж я! Це я цю цистерну заправляв! Що ти таке кажеш? Ти ж до кума пішов! Господи, це я! Чуєте, я винен! Я у всьому винен! Давайте ж! Слухайте, так, я працівник! Я працівник! Що сталося? Ви хто? Заводу? Я цю цистерну клято заправляв! Я побачив, що кран не годен! Я нікому не сказав! Я до кума поспішав! Зарештуйте мене! Тільки врятуйте сина, благаю! Заспокойтеся! Врятуйте сина мені! Заспокойтеся! Як думаєте, хлопчик виживе? У тебе хоч надія є. А я, машиніста, вже мертвого на руках ніс. Нічого собі на змагання з'їздили. Ну хоч тунель кохання побачили. Треба дружині фотку зробити. Дошка, роби вітер, давай! Гриню, не підганяй мене! А то заробиш! Давай, давай! Увага, увага, всім, хто мене чує. Говорить Ірина Король, ДСНС. Нам терміново потрібна підтримка. Виявлена банда бурштиношукачів у 28-му квадраті. Я ж вас просив, не лізьте не в свою справу. І зараз дуже прошу, до нашої появи на контакт з бандитами не йти. Зрозуміло? Сьомий. Бойова тривога. Терміново. Черговий підрозділ у 28 квадрат. Бурштин! О, Боже. Це Паша залишив. Це мені знак. Що за знак? Який використовують у племені Шаєн. Що це за вестер, не розказуй? Я не жартую. Ми були в поході в Карпатах, її чоловік навчив Павла залишати повідомлення, коли заблукаєш. І що означає цей знак? Чи він у небезпеці? Кажу ж, у них зброя, що не чуєш? Мені плювати, це мій син! Сидиш, дура! Паша! А ну стояти! Паша! Де? Хто таке? Де мій син? Ти хто? Син мій, де відповідай! Це телефон мого сина. Де мій син? Ти хто така? Де мій син? Поїдеш з нами! У ковбоїв хочеш погратися? Ну давай! Я бабу шльопну і не моргну! Клименко, пусти зброю. Нам потрібно знайти Павла. Кажи, декурсанти можете валити. Чуєш? Тягнеш час. Підмогу чекаєш? Так! Ірука, ти! Іра! Іра! Поки! Іра, я... Поки себе бачив! Стояти! Я тебе благаю знайти мого сина. Я все зроблю. Та її син! Та живий він! Живий в лісництві, я не зміг. Не звик по живих мішенях стріляти. Від імені всього коледжу. Дякую вам. Мені немає за що. Ірині, дякуйте. Боже. Мамусь, ти тільки не плач, добре? Мені не так дісталося, як тобі. І вже точно мої справи краще, ніж у Макса.
Час іти. Батьки Максима прибули. Я ще зайду, мам. Зайду. Я маю йти на прощання з Максом. Так, Санка, ти. Дякую за професійність. Дякую вам за маму. Ви її врятували. Дякую. Я не подати. Стоє підтримка. Словом. Плече капітана ДСНС Ірини Король швидко загоїлось. Її син Павло обійшовся без госпіталізації. Причиною аварії літака слідчі визнали службове недбальство. Навчальний Мі-2 вже давно мав піти на списання. На бурштинокопачів чекає колонія. А винуватцю хімічного отруєння у тунелі кохання теж загрожує покарання. Ви дивилися «Виклик». Будьте пильні та обережні і пам'ятайте – у кожної біди своя передісторія.